Мікрофонна стійка безпека SH14NE – це стійка типу журавель з можливістю налаштування по висоті. З'єднання і потрійна база виконана зі сталі. Колір чорний. Мінімальна висота 98 см. Максимальна висота 164 см. Вага 2,3 кг. Ваше надійне обладнання в турах та на репетиційній базі чи у студії звукозапису. Прекрасний варіант для прокатних компаній. Рекомендуємо придбати в комплекті з тримачем безпеки моделей SMM, SMP та SMX.